яких тільки тварин не тримають вдома, від екзотичних до звичних вже котів та собак. Сьогодні до нашої студії потрапив кролик. І ви, звичайно, побачите його і дізнаєтесь, як за ним доглядати. Він прийшов зі своєю власницею, і власниця знає точно, як треба слідкувати за будь-якими тваринами, тому що у минулому і ще й зараз ви дресуєте тварин, і це дуже добре. Ви знаєте точно, що вони полюбляють і як можуть ставитись до тієї чи іншої задачі. Олена Майчук сьогодні у нашій студії і Тоха, так звати ось такого маленького кролика. Він сіренький такий, пухнастик, такий дуже милий, але мені здається, що він ще маленький, так? Скільки йому місяців? Це голубий цвіт, декоративний кролик, мініатюрний декоративний кролик голландської породи. Йому 3 місяці. Ну, він виросте буквально ще зовсім чуть-чуть, він такий і буде маленький. Ага, він такий маленький буде. Він такий, знаєте, сидить, полоханий. Він такий є такий сполоханий чи ні? Як він вдома себе почувається? Можливо, знаєте, незнайома йому студія і через те він такий? Так, кролики взагалі трусішки по природі. І він ще не звик до цієї обстановки, він присматривається, звісно ж. Він гарнесенький. Якщо б його зараз через полчасика відпустити, він тут вже освоїться. А буде бігати? Нормально бігати, гратися. Буде гризти щось. Да, це обов'язково. Так, кролики, ось такі вони маленькі, такі милі, пухнастики завжди всі люблять. Люблять їх потримати в руках, хочеться їх погладити. Це все ж пухнастики. Що вони їдять, які у них звичні справи кожного дня, як вони взагалі живуть? Ну, у кроликов особенный желудочно-кишечный тракт. И очень большое внимание нужно уделять именно питанию кроликов. У них два отдела желудочка. В одном отделе идет брожение пищи, а в другом уже переваривание. И обязательно должно быть сено. Это, в общем, грубые корма, которые позволяют еще стачиванию зубов. Потому что у кролика за неделю, за 7 дней вырастают зубки на 3 миллиметра. И если их не стачивать просто-напросто, кролик не сможет уже ни кушать, ни ничего не делать. Такая особенность есть у этих кроликов, так? А очень важно. А те кормы, которые продаются у магазине, они стандартные, там же есть все. И для кроликов також. Зараз много виробників разрабатывают такий целый комплекс. Там есть и трава, и какие-то сухие овощи, и зернятка. И все это сбалансованное харчування, которое подходит для кроликов. Чи вы користуетесь такими кормами? Як ви взагалі його годуєте? Да, повноцінний раціон у нього є, іменно збалансоване питання. Ну, опять же, обов'язково веточки деревьев или кора дерева для того, щоб він стачував зубки. Сено даємо круглий год, несмотря на те, що і навіть літом це обов'язково. І в літнє час зелену травку. Но она должна быть обязательно подвявшей. До речі, це дуже важливий момент. І коли люди тримають навіть свійських тварин, коли тримають кролів просто в клітинах, то теж однією такою важливою умовою для годування таких тваринок є прив'ялена трава. Обов'язково, бо вони не зможуть її переварити настільки, щоб дуже добре себе почувати. Сіно – то одна справа, так, сіно вони весь час їдять, можуть їсти, але ж влітку і навесні з'являється багато свіжої зелені, багато трави, і для кроликів дуже важливо її теж споживати, і треба ще уважно дивитися, яку саме траву ви даєте. Так, дуже багато різновидностей ядовитих, ну, штук 10 точно, я знаю, так, те, которые растут у нас в лугах. И кролик, он не разбирается, он будет кушать все подряд. То есть, если ему попадется ядовитое растение, то, конечно же, он себе этим навредит. Поэтому нужно обязательно тщательно перебирать травку, какую давать, какую нет. Олен, а от знаєте, багато таких є варіантів, коли розповідають, що ось кролі пропали всі разом. Щось нагодували чимось, і кролі отак не розбираючись, все це з'їли, і їм стало зле. Чи такі варіанти можуть бути і серед домашніх улюблень?
мешканців? Чи теж вони можуть з'їсти, можуть самі знайти собі щось? Є такі варіанти? Аніта, у вас живуть вдома, ну, що касається декоративного кролика, да? Ви йому обустроїте жилье, ви йому самі даєте питання, корм, і ви слідите за цим. Обязательно, чтобы было свежее. Если зелень, то свежее. То, что ну, свежее подвявшее, но которое уже у него сутки пролежало, его нужно убирать, чтобы, не дай бог, не было какого-нибудь там загноения или грибок не завелся. Иначе будет летальный исход, однозначно. Ага, то есть и теж треба слідкувати. А кролик може ходити сам по собі, по квартирі? У вас ходить він? Обязательно. Они очень любят, они играются. О, вже він трошки ожив. Да, да, уже он начал. Но ушки навострил, все равно еще такой настороженный. Да. Он играется, собачка чихуахуа, они уже подружились. Несмотря на то, что он как бы ему всего 3 месяца, он у меня всего месяц. И мне его подарили. И он познакомился, подружился, им веселее, и когда отпускаешь, прыгает, заигрывает. Обязательно метит территорию, он трется об вещи. Вот если он у вас на руках и начинает об меня тереться, все, это я его собственность, он любит это. Так, а ось кролики разом з іншими тваринами. Собака все ж, собака могла би його і покусати, я не знаю, да. Там, і якось пошкрябати. Коти, може, не дуже надо очень осторожно, надо очень осторожно, надо постепенно, чтобы они привыкали друг к другу. Сначала собака видела его в клеточке, постоянно ходила, присматривалась, принюхивалась. Иногда шерсть дыбом ставила, потому что это чихуа, она такая, нападение, защита, это для нее. Вот. И со временем, потом, ну, каждое движение ты наблюдаешь, следишь, и поначалу она ходила кругами вокруг кролика, ему было абсолютно безразлично она, ему все равно. А она ходила недоверчиво. Ну, она у нас умная девочка, мы пеничка нельзя, и она так... Точно нельзя, ну поиграйся. И они начали, они нормально уже дружат, много фотографий совместных уже есть. Собака с кроликом, да. Це ж треба таке. Дуже часто у родинах так і є, коли, наприклад, папуга може потоваришувати з котами, так? Це, здавалося б, не варіант, але вони дружать. З приводу таких тварин, з якими вам доводилося спілкуватися, що це були за тварини? Ну, по вашій професії ви все ж і з великими, мабуть, тваринами теж спілкувалися, так? Да, да. Ну, я думала тільки кролики. А кролик говорить. Теж? Ну, просто конечно, хочеться нет. Дізнатися, як взагалі. В моїй житті дуже багато животних. Я дуже люблю животних, дуже. У мене з дитинства просто к этому тяга, і це моє призвання. Даже не знаю, наверное, служить животным. Не они мне служат, а я им. То есть я за ними ухаживаю, я наблюдаю, я изучаю їхню психологію. Да, и немножко ветеринарию вот уже увлеклась серьезно. Еноты, лисы, то есть это больше к собакам они, ну как бы можно их классифицировать, да. И что, они жили у вас дома? Еноты, нет, лисички? Ну, мы в цирках, когда ездим, там специальные помещения, условия. Нет, дома только вот такое маленькое. Разве что улитки, охотины, кролик, собачка маленькая. Ну, маленькие тварины. А так, чтобы велика, ну, мабуть, лисиця вдома, це все, це переполох. Нет, это нет, этого нельзя делать. Але мы знаем, что есть варианты, зараз доступно в интернете можно побачити таких тварин и еноты. До нашей студии теж приходил енот. Лиса и енот абсолютно разные животные. Звичайно, вони різні, але теж тримають їх вдома. Для них великі вольєри створюють, і вони можуть непогано себе почувати. Якщо це частний дом, то да, да. А якщо це квартира, ну, разве що для енота потрібна окрема кімната. У него 4 руки, у него не лапки, у него 4 руки. А він все відкриває, закриває, тобто це взагалі така тварина, з якою дуже важко впоратись. Кролики, вони більш милі такі, вони тендітні створіння. А чи може він погризти вашу улюблену сумочку? К этому нужно быть готовым. Если вы хотите, чтобы он у вас гулял просто по квартире, в свободном, как говорится, полете, то будьте готовы, я через это прошла. Все з'їв?
Все, зарядку от телефона, наушники где-то. Ну, слава богу, да, электричество, ну, кабеля были далеко. Но это не этот кролик, это когда еще поначалу, давно, они такие милые, бегают, да он ничего не трогает, ничего. Потом буквально каких-то 20 минут ты чем-то занялся, отвлекся. А все вже, берешь, він все з'їв. А, ну вже, да. Він вже постарався. Чи він хоче гризти щось таке цупке, можливо, дерев'яні, якісь поверхні, можуть бути столи чи это ніжки від столів. Це може бути все, що угодно. Це може бути книга, це може бути... Ну, вони дуже люблять провода. Кожу очень любят погрызть. Угу. Такие... Бывает даже, вот держишь на руках, вчера с ним игралась, он мне кофточку прощупывал, да, на зуб, но ему не понравилось. Едят, мы уже зрозуміли, что треба им давать сено, а ось вы говорили, что и гілочки даете, для того, чтобы он набирался витаминов, так? Витамины. И плюс, чтобы зубки тоже были в норме. Гілочки, вот сейчас есть бруньки уже, мне кажется, очень добре. Добре, кроликам буде теж гризти їх, так? Да. З бруньками. Угу. Ще одна особливість, извините, переб'ю. Так, так. Очень важная особенность. У кролика постоянно должна быть вода и еда, потому что у них идет продвижение пищи по кишечнику за счет поступления новой. Он постоянно, почему он постоянно жует? Потому что это по природе так ему нужно, для того, чтобы... Нормально процес проходив, да. Угу. Щічки в нього такі завжди наповнені, і таке враження, що він весь час щось жує. Чи їсть він горішки якісь? От чи даєте ви йому додаткову їжу, окрім того, що ви сказали, там гілочки, трава? То, що є от іменно в цьому раціоні, який продається в зоомагазинах уже, ну, там все полнора... Да, там все є. Ми просто додаємо йому зелень утром і вечором. Угу. Вот зеленый корм и овощи, фрукты даем утром и даем вечером свеженькое. Чи треба ему додатково якісь, наприклад, с кальцием, витамінки? Если вы берете рационный корм, полнорационный, там в составах все есть. Мелок у нас обязательно, да, прикреплен, тоже они любят это погрызть. Теж треба, щоб все це було. Якщо кролик потрапив до вас, і ви не знаєте, він здоровий чи він хворий, наприклад, чи одразу його треба вести до ветеринара, подивитися, дізнатися його вагу, розпитати про спосіб і харчування, про все, ну, про по те, кролику, де його краще утримувати? По кролику, ну, на перший взгляд, потрібно обов'язково дивитися, що у нього там між лапками, щоб все чистенько було, да? У него обязательно должен быть сухенький носик здесь, потому что бывают и стоматиты у кроликов, тогда слюновыделение. Вот. Ушки, мы смотрим ушки, ушки такие чистенькие, у них нет ни покраснений, никаких всяких наростов. Это то, что вы смотрите при покупке кролика на первый раз, вот, на первый взгляд. И шерсточка, она должна повинна быть блестити. Такая. Так, да, бути да, такою. Блеск шорстки. Гарною, еластичною. Ну, от він такий живенький, він крутиться, він нюхає все. Ну, да, зараз він вже интересно почав себе добре почувати, бо зараз він такий побігав, да? А чи справді кажуть, що кролі такі ось і є? Вони переживають, дуже хвилюються, у них вушка починають опускатися. Ви помічали, чи да, це не завжди так? Так, вони проявляють емоції, вони дуже емоціональні. Вони можуть обіжатися. Ничего себе. Они радуются, а на что когда... он ображается? Может обижаться, ну, если ему показалось, что его обидели, он обидится. Зив, он... например, он там что-то, так? А ну, вы пару... его насварили. Они очень не любят, когда повышает голос. То есть они это чувствуют. Вообще они любят тишину. При выборе места в доме вы должны понимать, что если у вас там комната где-то шумная, ну, допустим, зал, и вы очень много там... Музыка играет, или там гостей принимаете, то лучше тогда убрать кролика подальше, чтобы он не пугался. И если это спальня, то вы должны иметь в виду, что кролик – ночное животное. Он вам не даст спать. Вночи выходит? И вы его закрываете он ночь... на кухне, чи де? Нет, он живет в своей комнате, в своем помещении, в своем вольерчике. Да, но если вы будете спать вместе с ним в одном помещении, в одной комнате, то он вам просто не даст спать, если вы чувствительно спите. Он может бегать, он может переворачивать тарелки. Кстати, он очень любит играться игрушками.
Это угу. тоже можно ему ложить игрушечки, он будет играться, таскать по клетке. Я себе уявляю, вночі, мабуть, життя немає у власників кролика. Ну, при покупке животного это обязательно нужно иметь в виду. Если вы работаете целый день и приходите домой в 8 вечера, то он будет готов вас встретить радостно, и даже если вы его выпустите, он будет и кружиться, и бегать, и играться. А он швидкий, так? Да, дуже швидко бігає. Да, очень быстро. Угу. То есть будет радоваться, он будет проявлять эмоцию радости, и вы это почувствуете, поймете. Ну, це дуже приємно, коли є такі тваринки. Окрім того, що вони можуть щось погризти, так, і виходять вночі, їм вже дуже цікаво, мабуть. Чи потрібен вольєр темний для них? Бо вони ж в нірках звикли жити. Вольєр должен бути просторний і світлий, но в ньому должно бути укромне містечко в виде норки, да? Ну, какой-то домик, куди він може спрятатися, це його личне пространство. Угу. Вот. А от знаєте, капусточка, морква, отак ми звикли бачити кроликів, які їдять трошки яблучок, да. трошки моркви, трошки капусти. Ключове слово. Должно бути всього в меру. Капусты совсем немножко, потому что она дает вздутие живота. То есть там идет это брожение. Совсем. Они очень любят капусточку, и мы не отказываем им в этом, но понемножечку. Морковку – это их самое любимое лакомство. Если вы хотите научить кролика встать на две лапки, ну, они поддаются дрессуре. Mm. Они абсолютно умные животные. Они поддаются дрессуре, они будут знать, что его там покормят морковочкой, и он прибежит туда, станет вам на задние лапки и получит эту морковочку. Ну, это такой, вы, Олена, можете это такой, это такой, да, секрет дрессуры, я уже выдаю. Так, я думаю, что мы с вами наступного разу еще поговорим про те нюансы, с которыми вам довелося уже працювати, и вы с разными тваринками працювали, научили их ставать на задні лапки і виконувати навіть деякі трюки, але це вже буде наступного разу. Дуже дякую вам, що принесли цього тоху, дуже класного кролика. Угу. Вам і вашій тваринці хочеться побажати міцного здоров'я. І взагалі такі милі створіння, вони завжди приносять велику радість своїм власникам, ну і взагалі усім, хто приходить до вас в гості. Тому, звичайно, хочеться, щоб ми любили своїх тваринок так само, як і себе, щоб ми за ними доглядали, ну і щоб все було добре, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.